Вітання любителям спорту та всім, хто зараз дивиться телеканал РАІ. В ефірі програма «Спортлайф» і з вами Роман Стельмах. Вихідними Ворохта стала столицею українського спорту. Тут провели свою першість спортсмени Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Проводили першість на кількох спортивних майданчиках. Чемпіонів нагородили кубками та грамотами. Хто повіз додому головний приз, знає наш Богдан Малецький. Одразу ж після урочистостей спортсмени взялися за справу. Першими вступили в бій тенісисти. Турнір був доволі насичений, адже практично всі області грали у цей захоплюючий вид спорту. А поряд змагалися гирьовики. Треба зазначити, що тут основними суперниками були вінничани, луганчани і донеччани. Та найвидовищнішим все-таки залишається перетягування канату. Суперники, так, дійсно були серйозні, як кажуть, і составили нам, звісно, да, як кажуть, упору. І дякуємо ми їм всім, Одесі, Чернігові. Всім нашим, як сказати, суперникам велика подяка, що, як кажуть, теж змогли і, ну, як кажуть, всім, да, і перемогли. Суперників було надзвичайно багато і надзвичайно були всі сильні, гідні. Суперники були дійсно достойні. Тривали змагання із волейболу. До фінального туру пробилися три команди. Серед них Полтава, Буковина та Вінниця. Саме полтавчани і стали чемпіонами. Однак і суперники у них були гідні. Гралось важко, два дні, кожна гра була важкою, суперник був достойний, але тренування, командна гра, і нам довелося виграти, але суперники були дуже достойні. Та все ж, найзапекліші баталії тривали на міні-футбольних полях. Відбіркові ігри пройшли у Ворохті, а от чемпіонів визначали у Миколичині. Тут добре зіграли прикарпатці, однак до перемоги трішки не дотягнули. Трішки нам не повезло у грі, трішки фізично здали. Площадка була після дощу, трошки пошкодили погодні умови. Ну, трішки не вистачило. На другий раз будемо старатися перемогти. Організатори турніру та спортсмени визнали його найкращим за останні роки проведення. Всі були впевнені, що спартакіада стала справжнім святом колосівського спорту. Це народне свято. Нам приємно, що ми є його організаторами. І нам приємно, що кожний рік організаційний момент серед команд, організаційний момент тут в Ворохті, на цій базі, організаційний момент набагато вищий, набагато якісніший. Кваліфікація спортсменів, суддів, вона значно виросла. Одна із команд після церемонії закриття не хотіла роз'їжджатися по домівках, а база у Ворохті довго не пустуватиме. Тут уже за тиждень-два відбудеться чемпіонат України із боксу. Український поліцейський Олександр Писаренко виборов золоту медаль з веслування на тренажерах в рамках ігор нескорених, що саме тривають в Канаді. Про це далі у сюжеті. Українська збірна завоювала першу медаль на іграх нескорених у Канаді. Перемогу здобув офіцер національної поліції з Луцька Сергій Торчинський. Він завоював бронзову медаль зі штовхання ядра. Визначу ігри нескорених заснував принц Уельський Гаррі у 2014 році. У цих змаганнях беруть участь військовослужбовці та ветерани, які отримали поранення на службі. Українська команда цього року вперше бере участь у іграх нескорених. Івано-Франківська «Говерла» розпочинає новий сезон у баскетбольній вищій лізі. Керівництво клубу поділилося планами на наступний рік та розповіло про зміни у команді. Більше в наступному сюжеті. Після перемоги у минулому сезоні у вищій лізі «Говерла» мала підвищитися у класі. Проте головний спонсор клубу відмовився від подальшого фінансування команди. Президент баскетбольного клубу Андрій Дроздов каже, головне завдання – повторити успіх минулого сезону. Як і в минулому сезоні, підтримка є від обласної ради, від обласної державної адміністрації. Ось в минулому році у нас частково фінансував і міський бюджет. Надіємось, що і в цьому році, в цьому сезоні також вони підставлять плече і будуть нам допомагати. І в цьому році
дуже активну таку позицію по відношенню до нашого клубу зайняла Федерація баскетболу України. З міською владою щодо підтримки представники Говерли спілкуються кожного сезону, каже пан Дроздов. Разом з тим, Говерлі дотримується позиції, що професійний клуб не може повністю фінансуватися за рахунок міського чи обласного бюджетів. Задача керівників міста, керівників області є зробити все для того, щоб клуб, тим більше з такими традиціями, з вболівальниками, не загубився, не пропав. І саме, ну, саме елементарне, що от ми просимо від влади місцевої, це заявочний внесок, а він невеликий, ліцензії гравців і, наприклад, форму. Головний тренер Медведів Павло Піскарєв розповідає, у міжсезонні вдалося втримати у команді лідерів. Також до основного складу залучили молодь. Запевняє, настрій у роздягальні хороший. Збори ми почали буквально тиждень назад. Вдалося зберегти половину складу минулогорічного. Ми не зовсім ще вкомплектовані, шукаємо, нам ще не вистачає одного гравця, як мінімум. От, будемо долучати нашу вже молодь, це три гравця. Перша контрольна гра Говерли відбудеться вже в п'ятницю. Франківські баскетболісти зіграють у Тернополі з місцевою командою. Детальніше про готовність Говерли та плани на наступний сезон ми поговоримо з головним тренером команди Павлом Піскаревим. Пане Павле, я вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Отож, який настрій зараз в роздягальні Говерли? Ну, все в нас чудово, в принципі, команда готується. Досить плідно, досить з великим бажанням. Всі веселі, чекають старту сезону. Завтра в нас перша контрольна гра. Всі хочуть вже проявити себе в ділі, не тільки на тренуваннях. Атмосфера чудова, працюють. Я на даний момент задоволений хлопцями, своїми гравцями, як вони відносяться до справи і як вони взагалі комунікують один з одним. Скільки гравців покинули команду впродовж міжсезоння літнього і головне чому? Покинули нас Олександр Шестуха практично зразу. Він, тільки ми їхали зі Львова, у нього вже була пропозиція з Миколаєва. Він був готовий залишатися або в клубі. На той час ми просто не знали, що нас чекає. І у нас не було можливості щось йому запропонувати. Ми його з радістю відпустили. Далі в нас покинув Роман Гуменюк, він перейшов в Ніко Баскет, команду вищої ліги. Ми довго чекали, він чекав довго, але все ж таки, ну, там були кращі умови, напевно, і він поїхав туди. Сергій Юрченко перейшов в команду Кропивницького «Золотий вік», і ми нікого не тримали, всі, хто хотів залишитись, і ми могли зійтися на чомусь, ті люди і залишились. Наш молодий гравець Ростислав Сушириба поїхав на навчання, він закінчив школу 11 класів, поїхав до Львова. Я думаю, у нього там все попереду ще, і навчання, і баскетбол, все буде. Так. На прес-конференції ви згадували, що вдалося зберегти лідерів команди. Що саме це за гравці і наскільки, можливо, зміниться стиль гри Говерли? Ну, лідери. В лідерів у нас як такого в тому році не було. У нас вся команда була лідером. В кожній окремій грі були люди, які давали щось сьогодні більше, щось менше. Але в середньому ми були всі як один. У нас була командна робота. У нас найбільше очок по сезону 14. А найменше 6 – це відповідає тому, що ми були дійсно командою. Залишились Белло Олександр, Кошовець Денис, Калашніков Андрій, Серпілін Станіслав, а також Євген Корив'яков. Це 5 чоловік з того сезону, це кістяк команди, залишився зараз набагато простіше вводити нових гравців схеми захисту, схеми нападу, тому що є вже розуміння. Не думаю, що щось дуже зміниться. Так, на початку сезону ми будемо зараз важко виглядати, тому що ми тільки почали. Зараз дуже багато фізичних нагрузок, як в тренажерному залі, так і в манежі.
У нас дуже велика програма, і швидкості в перших іграх ми точно не побачимо, тому що хлопці чуть не жаліються, що м'язи забиті, втома проявляється, але ми нічого не спішимо, йдемо по своєму плану, готуємося в нормальному режимі. Зараз граємо дві ігри товариські і будемо готуватися вже на виїзд на Київ на чемпіонат. Як щодо молоді, чи отримують вони цього сезону свій шанс? Власне, випускники академії говорили, гравці молодіжних команд. Я більше ніж впевнений, нас долучено до тренувань 5 гравців. Це 2 гравця 2001 року і 3 гравця 2002. 3 гравця є вже повністю в заявці команди. Я думаю, що вони будуть мати свій шанс, по тому, що я зараз бачу, як вони працюють на тренуваннях. Я боявся, що вони не впораються з цим, все ж таки хлопцям по 15 років, а тут справжні чоловіки, мужики по 20-30 років, які все життя грають. Ну, на даний момент те, що я бачу на тренуваннях, вони мене приємно дивують. І все буде залежати від них. Зможуть вони себе проявити? Час. Вони свій час отримають. По віку вони практично ровесники говорили? Ну, практично ми в цьому році 15 років клубу і гравцям 15 років. Наскільки команда укомплектована і чи є, можливо, якісь позиції, які треба ще закрити? Є в нас проблема. Ми дуже хотіли би ще одного великого гравця 4-5 номера. На даний момент ведуться переговори. Ну, остаточного рішення ще не було ніякого прийнято, так що ми в процесі, по можливості, якщо в нас все буде добре, ми обов'язково будемо підсилювати саме цю позицію. Головне завдання на сезон – повторити успіх минулого сезону, знову виграти вищу лігу. Але по логіці Говерла мала б цей сезон вже грати у суперлізі. Як ви будете мотивувати гравців? Бо вони це також розуміють. Так, звичайно. Люди, які стали чемпіонами, всі дуже надіялись і дуже хотіли отримати свій шанс, пограти в суперлізі, проявити себе. Досить довго вони дзвонили, ціле літо ми спілкувалися, що там тренер буде, ліга не буде, суперліга. Ну, в кінцевому результаті залишилась вища ліга, всі гравці погодились виступати. І не то, що виступати, вони всі прекрасно розуміють, що виграти – це одне, а підтримати свій статус – це зовсім інше. Які б проблеми не були, я думаю, ми в тому році програли 6 ігор всього, на всього. Ми будемо старатися вигравати в кожній ігрі. Не тільки за фінал чи півфінал, а кожну ігру, виїзну чи домашню, ми будемо грати на перемогу. Чи фінансово повністю забезпечена команда на цей сезон у вищій лізі? Так, щоб заспокоїти вболівальників, що Говерла точно буде. Говерла точно буде, я думаю, в будь-яких ситуаціях. Ми до останнього не знали. У нас з'явилися десь всередині літа деякі проблеми. Хоча до того у нас все було добре, у нас були підписані досить хороші гравці, гравці суперліги, скажімо так. Хоча ми зараз з ними змушені були попрощатися. От вони вже знайшли роботу, все не гаразд. Ми не знали, де ми будемо грати. Ми думали, можливо, ми будемо грати тільки своїми вихованцями і в першій лізі, чи тільки на чемпіонаті в ЮБЛ, всеукраїнському чемпіонаті юнаків по баскетболу. Ми не знали, де ми будемо, але все так поки що склалося, що ми все ж таки у вищій лізі. У нас вже практично укомплектований склад, ми тренуємося вже більше тижня, готуємося, команда буде жити. Да, звичайно, щоб хотілося більше можливостей фінансових, щоб розподілити все і на основну команду. І ми заявили дві дитячі команди, плануємо зараз третю. І з кожним роком, я думаю, ми будемо виходити на більший рівень. Це наш результат, це хоча б мати 6 дитячих команд, хоча б 6 вікових груп, які би приймали в чемпіонатах України, в міжнародних чемпіонатах. Це буде тоді вже якась піраміда, скажімо так. Ми поки що тільки до цього йдемо. Президент клубу Андрій Дроздов казав, що в нього є перечуття, наче цей сезон стане сезоном змін. Як думаєте, що він мав на увазі?
Ну, я думаю, що сезон змін почався ще в тому році з виграшем нашого чемпіонства. Якщо про перечуття, то я все ж таки думаю, що клуб іде до того, щоб повернутися в елітний дивізіон, до Суперліги, до складу самих кращих сильних команд України. І цей сезон – це справа не тільки в Суперлізі, а іменно в дитячому нашому розвитку дитячого баскетболу. Ми плануємо, можливо, нашу дитячу школу Верла, так, якось переіменувати, щось змінити, відкрити тут, можливо, дитячу академію баскетболу в Івано-Франківську, де є змога буде продовжувати своє навчання, тому що діти закінчують школу і з'являється проблема, що робити далі. У нас є хороша база – це коледж фізкультури, де можна йти зразу вчитися після 9 класу, де будуть по двохразові тренування. І з часом це буде база нашої чи першої, чи то вищої ліги, де будуть грати вже молоді гравці, які будуть доказувати. Це як буде, я думаю, як дубль нашої команди. І вони будуть мати шанс рости, розвиватися і прогресувати на самому вищому рівні. Де ви бачите Говарду через рік? Головне, в якому дивізіоні? Звичайно, в Суперлізі. Да. Пане Павло, дякую вам за цю розмову. Дякую вам. На сьогодні все. Любіть спорт і перебувайте в курсі всіх спортивних подій з телеканалом «Рай».